Вітаю вас, любі діти, вітаю вас, дорогі дорослі, соцвітяни, готуйте флейти, адже у цьому музичному відео вивчимо нову, дуже красиву пісню, в якій лунатиме програш на наших улюблених флейтах. Пісня ця називається «Ангел». У кожного з нас, у кожної людини по житті є ангел-охоронець, який завжди допомагає, який завжди захищає. Таких ангелів-охоронців у людини за життя може бути декілька, аж до 9. А у святих їх може бути іще більше. Так, у святого Миколая за життя було аж 27 ангелів-охоронців. Чи можна почути ангела? Чи можна його побачити? Чи можна відчути його підказки? Так, звичайно. З ангелами можна зустрітися у снах, у фантазіях, у мріях. Підказки від свого ангела-охоронця можна почути у словах і вчинках добрих людей, з якими нам щастить зустрітись по життю. Також ангел-охоронець може нагадати про себе білою пір'їнкою. Якщо біля вас впала біла пір'їнка, або ви її спіймали в долоньки, це явний знак того, що ангел-охоронець поряд з вами, і він нагадує вам про себе. А завдяки творчим людям, завдяки скульпторам, художникам, музикантам, ми всі маємо уявлення про те, як виглядають ангели-охоронці. Дуже часто їх зображують з музичними інструментами в руках. Із струнною лірою. Та з різноманітними духовими інструментами на кшталт флейти. Дійсно, у звучанні струнних і дихових інструментів ми маємо змогу чути музику ангелів. І до вашої уваги нова пісня «Ангел». Зоряної ночі, зорі Божі очі, зоряної ночі, небо Божий дім. Люди засинають і співає пісню ангел їм. Зоряної ночі музика пророчить, в тиші голос флейти знову чую я. Хай летить до неба ця мелодія моя. Зоряної ночі ангели не сплять, тихо прилітають, щоб нас усіх оберігать. Зоряної ночі музика пророчить, в тиші голос флейти знову чую я. Хай летить до неба ця мелодія моя.
Людство від біль.